місто Бердянськ. Найкращими пропозиціями цього літа визнано пансіонат «Славутич» та спа-клуб «Діодон». Щоб перевірити це на власні очі, ми запросили незалежних експертів з відпочинку. Знайомтесь, Катерина та Павло. Ну так що, подкинем монетку? Хорошо, я согласен. Катя, как тебе такой вариант? Если выпадает Орел, я иду в пансионат Славутич. Если выпадает Решка... То я иду на Диадон. Все верно. Итак, оп, оп. Мне повезло, я иду на Диадон. То есть сразу на море. Отже, відправна точка будь-якого готелю є ресепшн. Ресепшени обох готелів відповідають європейському класу та легко можуть конкурувати з їх турецькими аналогами. Аристократичний, вишуканий стиль Діодона та монументальний, ультрасучасний стиль Славутича по-справжньому вражають. Доки Павло мило спілкується з адміністратором, Катя вже прямує до свого номеру. Я отдыхала в разных странах, но более красивого вида из окна я не видела еще нигде. На мой взгляд, спа-клуб Диадон интересен своей особенностью. Номерной фонд выполнен полностью из срубов хвойных пород дерева. Это говорит о его уникальных экологических качествах и особом комфорте отдыха. Висновок. Номери у Діодоні повністю відповідають класу делюкс. Та ще й завдяки власній екологічності сприяють вашому здоров'ю. А зараз подивимося, що запропонували на Славутичі Павлу. В моєму розпорядженні оказався двокімнатний номер делюкс. І давайте проведемо небольшу екскурсію цього номера. Двокімнатний делюкс повністю відповідає європейським критеріям комфорту. Стильно, затишно, дуже зручно. Далі, не змовляючись, наші експерти, звичайно ж, прямують до моря. Вот оно, то, ради чего все сюда приезжают. Вожделенное Азовское море. Пойдемте пробовать воду. Ну, а саме зараз коментарі не потрібні. Враження від моря та якості пляжу ми чітко бачимо на обличчі Катерини. Але це ще далеко не все, чим наші експерти будуть вражені. Спа-клуб Диадон, как и в любом другом высококлассном отеле, есть замечательный большой голубой бассейн. А зараз саме час перейти до інфраструктури та комплексу розваг, які разом з нашими експертами можуть отримати будь-які відпочивальники. Величезна територія пансіонату Славутич просто надихає на вдалий відпочинок. Пріоритетний напрямок – сімейні цінності. На территории пансионата Славутич есть место и активному отдыху. Спортивная площадка для взрослых и игровая зона для детей. Для дітлахів тут є де розгулятися. Дитяча ігрова кімната, дитячий майданчик, спорт-актив та кожного дня анімаційно-розважальна програма. Тим часом Катерина випробує на собі усі принади спа-клубу Діодон. Наприклад, такий екзотичний тайський масаж. Тільки в спа-центрі отеля Діодон є настоящий тайський масаж. Це супер-релакс. Асортименту спа-процедур у Діодоні може позаздрити навіть найсучасніший спа-центр. Тут є і сауна з оригінальною кают-компанією, і турецький хамам. Комплекс косметологічних послуг включає таку доволі нову послугу, як таласотерапію. Що ж стосується засобів для догляду за шкірою обличчя і тіла, то тут використовують справжні бренди. Приємно побачити мій улюблений бренд тут. Доки Катерина приймала спа-процедури, Павло вже у повному сенсі пробує Славутич на смак. Саме так, найвитонченіший гурман, напевно, отримає справжнє задоволення від триразового шведського столу пансіонату Славутич. Є чим похизуватися і Діодону – стильний ресторан, бар на пляжі та кімната караоке, напевно, додасть позитивних вражень. В ресторані спа-клуба Діодон не тільки замечательний бар, само поміщення ресторану, але й така чудна тераса на крыші ресторану, де не тільки вкусна їда, ну і особа атмосфера польотів. В обох закладах створені всі умови для проведення конференцій будь-якого рівня. А кіноконцертна зала пансіонату Славутич взагалі є перлиною Бердянського узбережжя. Вечірня і нічна частина розвлечень зосереджена в стильному місці кафе-бар у фонтана. Здесь поки що относительно тихо, але позже ми сюди ще обов'язково повернемося. Вечірні програми завжди різноманітні і дуже цікаві. А якщо ви вечорами полюбляєте вибити страйк, то, будь ласка, вас чекає боулінг у спа-клубі Діодон. Отже, наші експерти залишилися дуже задоволені, тому рекомендуємо не марнуйте час, а обирайте найкращі пропозиції цього літа. Пансіонат Славутич та спа-клуб Діодон чекають на вас.